16-річна школярка Анна Аблясова із Прилуки зібрала 3D-принтер. Зробила це разом зі своїм учителем інформатики Станіславом Бурдюгом. Деталі для нього замовляли у Китаї, купували у будівельному магазині і створювали власноруч. Від ідеї до її втілення у життя минуло півроку. Зараз на 3D-принтері навчають дітей програмуванню і виготовляють макети серця для вчителів біології. Як працює 3D-принтер, дивіться у сюжеті Дар'ї Янушкевич. У нашій школі подарували один 3D-принтер. І учні нашої школи вони були дуже зацікавлені цим, але одного принтера не вистачало. І ми вирішили створити ще один. Так, у вчителя інформатики Станіслава Бурдюга і школярки Анни Аблясової виникла ідея зібрати 3D-принтер власноруч. Вже готові 3D-принтери коштують приблизно 10 тисяч гривень, і більше. Так як ми робили даний 3D-принтер для школи, для того, щоб ми могли навчати учнів 3D-моделюванню і 3D-друку. Ми зробили принтер, це приблизно нам обійшлося в 3 тисячі гривень. ЮА Чернігів Анна Аблясова разом зі своїм вчителем показує, як він працює. Ми починаємо заправляти пластик до нашого 3D-принтера. А тепер нам необхідно дану нитку протягнути по соплу, щоб вона вийшла у нас вже розплавленою. То я заходжу в налаштування і обираю налаштування. Якщо ми подивимося трошки вниз, то ми бачимо, що у нас починає плавитися, виходити пластик із робочої поверхні сопла. Так, за розробленим програмним кодом формується модель. На виготовлення цієї 7-сантиметрової сови йде 1,5 години. Найважче в робототехніці, як на мене, це, по-перше, придумати свій власний прилад і також зробити математичні розрахунки. Оце, мабуть, саме складне. Якщо я поставлю собі щось за мету, то я її намагатимусь максимально досягти. Але якщо не досягаю, то це буде... Буду дуже засмучена цим, і в мене це буде велике потрясіння для мене. Я не вмію програвати. Іноді, каже Анна Аблясова, ідеї нових винаходів до неї приходять серед ночі. Бувало, що іноді прокидаєшся із ідеєю, я її записую і далі лягаю спати. У класі 8-му, як почали ми вивчати більш поглиблено програмування, я зрозуміла, що це моє. Що це те, чим я хочу займатися в майбутньому. Зараз Анна разом зі своїм вчителем інформатики Прилуцької школи номер 6 Станіславом Бурдюгом ведуть гурток робототехніки у Прилуках. У нас група старших учнів, це 10-11 класи. Заняття проходять раз на тиждень, післяурочно. Учні приходять, і ми, наприклад, працюємо спочатку із побудови якоїсь деталі в програмі такій, як TinkerCAD. А потім досить цікаво учням, якщо вони зробили свою власну деталь, то її потім надрукувати на 3D-принтері. Я вчу моїх однолітків та деяких менших за віком, як правильно працювати з 3D-принтером, як створити у різних додатках власну 3D-модель, і як саме відтворити її за 3D-принтером. А мріє 16-річна Анна про таке. Хотіла б працювати із штучними інтелектами. Це як створити людину, тільки не надто природнім шляхом. Ось за 1,5 години роботи 3D-принтера ми отримали ось таку модельку. У планах Анни і її вчителя зібрати ще 3D-сканер. Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів.